Стація 9. Ісус втретє падає під тягарем хреста. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу. Твоє третє падіння під хрестом показує мені, як ти рішуче ішов до своєї болючої мети. При кінці цієї дороги ти бачив смерть, але також і життя вічне. Ти знав, як на тебе чекав відчай, але одночасно велика надія. Ти знав, що на тебе чекала ненависть, але твоя любов все це перемогла. Визнаючи тебе в цьому світі, я маю таку саму мету – вічне життя, надія і любов. Я рішуче йтиму твоїми слідами до тебе, щоб злучитися з тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний, дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ми хочуть видувачем нас. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.